Якщо Вашингтон знову розширить санкції проти Ірану, Тегеран розірве угоду щодо своєї ядерної програми. Про це заявив президент країни Хасан Рухані під час виступу у парламенті. Такі погрози посол США в ООН Нікі Гейлі назвала намаганням взяти світ у заручники. Мовляв, Тегеран має відповісти за запуск ракети і підтримку тероризму у світі. В Ірані ж продовжують переконувати, що ракети призначені для оборони, ядерної угоди не порушують. Тим часом ізраїльські ЗМІ поширили інформацію про те, що Іран будує у Сирії завод для виробництва ракет дальнього радіусу дії. Повідомлення підкріплено супутниковими знімками, на яких видно ділянку біля прибережного міста Баніас на північному заході Сирії, де нібито триває будівництво. В Ірані цієї інформації не коментують.